Я... Так, доброго дня, шановні члени комісії. Сьогодні у нас 31 січня, 14 година, 30 хвилин. Я секретар конкурсної комісії Кондратенко Анна Олегівна. Розпочинаєте засідання, перше засідання конкурсної комісії для проведення добору на посаду керівника державного підприємства Національний центр Олександра Довженка. Під час засідання конкурсної комісії були перевірені особи, які присутні під час засідання, і приймає участь безпосередньо Босак Тарас Володимирович, Бурбан Степан Петрович, Гордиладзе Людмила Борисівна, Крижанівська Олеся Миколаївна, Подоляк Ірина Ігорівна, Шейко Володимир Петрович. Це особисто присутні члени конкурсної комісії. Вибачте, будь ласка, Щербина Олег Михайлович. У зв'язку з тим, що до Державного агентства кінозбройних було питання про те, що двоє членів конкурсної комісії виявили бути присутніми за допомогою технічних засобів, то за допомогою відеоконференції приймати безпосередню участь буде Голонь Віктор Володимирович та Ногін Андрій Миколайович. Це для інформативності. Але все ж таки всі члени конкурсної комісії приймають участь у зв'язку з чим засідання конкурсної комісії є правомочним, тому що більше ніж від членів конкурсної комісії присутні. Наголошую про те, що членів конкурсної комісії вони були затверджені наказом Державного агентства кіно номер скажу його. Вибачте, номер 13 від 19 січня 2023 року. Я є секретарем конкурсної комісії і буду лише фіксувати хід проведення засідання. По-перше, я хочу наголосити про те, що перед вами є документи, в яких зазначається, що відповідно до закону України про культуру, які є вимоги до кандидатів, і хто з кандидатів не може бути кандидатом на посаду керівника державного підприємства Національний центр Олександра Довженка. Будь ласка, додатково з ним познайомтесь для того, щоб ви мали на увазі, кого ми взагалі можемо долучати. По-друге, я інформую про те, що ми повинні провести конкурсний відбір відповідно до вимог чинного законодавства, тому я питаю у членів конкурсної комісії, чи можливо є у когось конфлікт інтересів. А, оголошено про Закінчення речення. Так, Єдиний коли конфлікт я не побачила. інтересів. Так, шановні члени конкурсної комісії, у зв'язку з оголошенням повітряної тривоги, ми не можемо можливості перебувати і продовжити проводити засідання, у зв'язку з чим вважаємо необхідне зупинити або закінчити засідання і перенести його на інший час. Я все ж таки пропоную призупинити, можливо, це буде не тривала повітряна тривога. Ми спустимося в обов'язкове а потім підіймемося, і можемо продовжувати. Як ви вважаєте? Що саме немає поправок рішення? Ну, це особиста безпека. Продовжуйте. Дивіться, розумієте, що відповідальність за те, Знаєте, що ми ж відбувається. оберемо гору. Дивіться, Держкіно все ж таки несе відповідальність за те, що відбувається у приміщенні адміністративної будівлі Державного агентства кінозбройних кіно. І якщо не дай Бог щось трапиться, ми будемо несе відповідальність. Тому не можемо ми брати таке рішення на себе. Це з точки зору Дивіться, наскільки ми будемо чекати, чи ми ну, розходимося. можливо, так 20-30 хвилин. Давайте почитаємо Так, газову трибуна, там скільки почали, хто злодів, хто не злодів, я розумію. Це ж третє? Так. І ми зрозуміємо, варто чекати, чи не варто. Третє, ви маєте. Там тільки показано. З Києва це провоку. Пані Анна, скільки була? Пані Анна, скільки була? Будь ласка, а ми можемо, що це стоїться на повному засіданні? Я розумію, що це може бути непідйомна тема для нас. Ми можемо провести засідання наступне прилаштованому приміщенню? Я це питання підійму. Можливо, це взагалі буде організувати. Чесно, я не можу зараз відповісти на це питання. Я підійму це питання зі своїм керівництвом. Якщо така можливість буде, ми організуємо. Тому що мені здається, що в Києві навіть в закладах культури, в підприємствах є доволі місць, де можна би було проведення, провести засідання конкурсної комісії. Так, це було зручніше і нам безпосередньо було краще, але треба, щоб було приміщення і підходяще так. Так, давайте все ж таки вирішимо. Ми призупиняємо, зовсім зупиняємо засідання. Я призупиняю. Якщо це два варіанти, краще призупиняємо. Ну, давайте, ми давайте поки не офіційно не дасте слово. Ні, тоді зараз ми відео зараз призупиняємо.
Ми призупиняємо відео. Ні, зараз ми все ж таки нам треба залишити приміщення. Залишаємо приміщення. Якщо хочете поговорити про це, добре, ми призупинимо, правда?